Українці прагнуть до Євросоюзу, однак поки обнадійливих сигналів з Брюсселя не надходило, що стримує ЄС. Вітаю в Геофакторі сьогодні також з такими темами. Німецьке містечко у Харкові. Переселенці з Донбасу готуються до новосілля. Хвиля антисемітизму. Чому дедалі більше євреїв залишають Францію? Евтаназія у в'язниці. У Бельгії пожиттєво засуджений виборов право померти. Цього тижня прем'єр Яценюк представив програму діяльності свого уряду. Остаточною метою державних перетворень проголошено не багато не мало членство України в Європейському Союзі. Можливо, про серйозність таких намірів Яценюк поінформує верховну представницю ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Федерику Могерині вже цього понеділка. 15 грудня вони зустрічаються в Брюсселі у рамках першого засідання Ради асоціації «Україна-ЄС». Які настрої панують напередодні зустрічі, з'ясовував кореспондент ДВ у Брюсселі Сергій Воропаєв. Українські вареники в Брюсселі – вже не розкіш, але ще й не традиція. Зустріти їх поки можна хіба що на різдвяному святковому ринку. Угода про асоціацію між Україною та ЄС має відкрити доступ українській продукції в Європу, але для того доведеться багато чого зробити. Зараз у цьому будинку в центрі Брюсселя, де розмістилася місія України при ЄС, кипить робота. Місія робить останні приготування до засідання Ради асоціації. Цей орган має бути найголовнішим у реалізації угоди та у контролі за відповідністю реформ в Україні поставленим цілям і завданням. Рада асоціації буде здійснювати роль, скажімо так, контролеру, моніторингу за наскільки ефективна і якісна Україна впроваджує реформи відповідно до угоди про асоціацію, адже дійсно угода про асоціацію і текст її зміст – це рівнозначний нашим реформам. Тому ця дорожня карта реформ буде знаходитися під пильним оком наших європейських партнерів. Підготовку до асоціації в останні тижні активно обговорювали в Брюсселі на різноманітних зустрічах. Європейські партнери все частіше нагадують Києву про необхідність реформ як в політичній, так і в економічній площині. Україну закликають до конституційних змін, справжньої боротьби з корупцією, зміни стандартів, реформ у сфері державного управління. Як кажуть у Європейському парламенті, передусім потрібні зміни в самій Україні, а вже потім з'явиться і можливість реального членства в Європейському Союзі. Україна має європейську перспективу, адже стаття 49 Угоди Європейського Союзу передбачає, що будь-яка європейська країна, яка відповідає критеріям, може просити про членство. Водночас Європейський Союз не готовий обіцяти членство Україні, як він, до речі, не був готовий і не надавав таких обіцянок Польщі, коли ми домовлялися про асоціацію. Угода про асоціацію має повністю змінити українську дійсність. Однак для цього потрібні не лише реформи, але й гроші на їх реалізацію. При цьому, як стверджують Єврокомісії, гроші знайти не складно. Головне, щоб було розуміння, на що конкретно вони витрачатимуться. В Україні угоду про асоціацію з ЄС називають не інакше, як першим кроком до повноцінного членства в спільноті. І багатьом не зрозуміло, чому після героїчного відстоювання українцями свого європейського вибору Євросоюз не надає Україні перспективу членства. Зрештою, це дуже мотивувало б українців у реалізації болісних реформ. Докладніше про це поговоримо з політологом, дослідником Європейського відділення фонду Карнегі в Брюсселі Ульріхом Шпеком. Пане Шпеку, насправді дискусія про перспективу вступу України в ЄС вже не нова. Після помаранчевої революції Україна такої перспективи не отримала. І нині багато хто вважає це великою геополітичною помилкою ЄС. Чи не повторюється зараз та ж ситуація? Чому в ЄС намагаються не чіпати цю тему? Я вальдох цухаузе. Для окремих країн ЄС ціна цього була б зависока. Принаймні, схоже так, це нині розцінюють європейські політики. Це викликало б велику дискусію у той час, як Меркель та іншим урядам ЄС і без того важко проводити жорсткий політичний курс щодо Росії.
Переключитися нині з політики пильнування за діями Росії на політику зближення з Україною, Молдовою, Грузією чи іншими країнами було б занадто складно. Якщо до цієї ситуації додати ще популістські дебати про негативні сторони розширення Євросоюзу, для європейських урядів буде проблематично пояснити важливість надання Україні такої перспективи. Зрештою, головне нині не це. Україна, по суті, справді має перспективу членства. І, безперечно, коли Україна буде готова, коли вона відповідатиме європейським стандартам, стане сучасною, ліберальною, демократичною, правовою державою, тоді і двері Євросоюзу перед нею відчиняться. Тому що кожен казатиме, чому ні, адже Україна така ж, як ми. І прогрес залежить від того, що, власне, відбувається в самій Україні, як вона далі розвиватиметься. Врешті-решт, Євросоюз може лише допомагати, але робити все мають самі українці. Ну, справді, в угоді про асоціацію список домашніх завдань для України дуже довгий. Як ви гадаєте, впорається з ними український уряд? Є і позитивні, і негативні сигнали. Нині переважна більшість українців обирає прозахідний шлях. Раніше такого не було. Тож конфлікт з Росією допоміг чіткіше сформулювати позицію самої України. У суспільстві наразі відчувається ця динаміка. Це сильне бажання щось змінити. З'явилася структура громадянського суспільства, яке готове контролювати дії політиків. З'явився уряд, який експерти оцінюють як дієздатний. Звісно, всі ці реформи ще треба втілити. Гостро стоять питання, як бути з олігархами. Дуже важливе антикорупційне законодавство. Усе це нині в розвитку, але чи буде доведено до кінця? Ми не знаємо, що буде через рік. Зараз дуже багато процесів запущено, але завдання полягає у тому, щоб робота велася далі, щоб через півроку не втратився цей інтерес. Мають відбутися якісь фундаментальні зміни у розбудові української держави. Євроінтеграція України дуже ускладнюється в умовах війни на Донбасі. У своїй останній статті ви писали, що ЄС має готуватися до нової затяжної холодної війни з Росією. А як, власне, вплине цей конфлікт на відносини між Україною та Євросоюзом? Чи є війна перепоною? З одного боку, так, бо вона заважає здоровим відносинам Заходу та Росії. На Заході багато хто хотів би повернути час назад до старих відносин з Москвою. Відповідно, для багатьох ситуація в Україні – це перепона. З іншого боку, війна принесла з собою неймовірну солідарність Заходу. У багатьох країнах ЄС Україну вважають жертвою нападницької війни. Тому і з'явилася така велика солідарність. Але все залежить від того, як діятиме далі Україна. Владі у Києві не можна підливати олії у вогонь у цій війні. Вона має дбати про те, щоб цивільне населення не страждало. Україна має постійно проявляти готовність до переговорів. Зрозуміло, що зараз спектр можливих дій доволі обмежений, але те, як новий уряд поведеться у цій війні, є важливою складовою процесу зближення із Заходом. Дякую, пане Шпеку. Про те, як далі розвиватимуться відносини між Україною та ЄС, я розмовляла з брюссельським політологом Ульрихом Шпеком. Більше аналітики та коментарів на цю тему ви знайдете на сайті Deutsche Welle українською. Кілька тисяч вимушених переселенців, захоплених війною регіонів України, зможуть перезимувати в німецьких швидкозбірних будиночках. Загалом 7 таких містечок має постати в Україні. Гуманітарний проект ініціювало Міністерство економічної співпраці та розвитку ФРН. Перше містечко має запрацювати у Харкові вже 20 грудня. Чи встигнуть будівельники з роботами, цікавилася наша кореспондентка Олександра Індюхова. Німецьке містечко. Так у Харкові вже охрестили це ще недобудоване поселення для біженців зони АТО. Швидкозбірні будиночки та необхідне обладнання почали надходити з Німеччини на початку жовтня. Тут хочуть, аби біженці отримали теплий притулок вже до Нового року. Ці будиночки опалюються за допомогою електроенергії. Узимку у кімнатах буде до 20 градусів тепла.
Як повідомили Deutsche Welle у Федеральному міністерстві економічного співробітництва і розвитку, містечко – це 10 маленьких кластерів, кожен на 32 особи, і три великі, де можуть оселитися одночасно по 56 переселенців. Згідно з планами, притулок тут знайдуть близько 500 людей, каже почесний консул Німеччини у Харкові Тетяна Гавриш. Воно розраховано таким чином, щоб можна було жити і родинам. Тобто є такий кластер, де є спальня, кухня, санітарне приміщення. Фактично там можуть проживати 4-5 осіб. А є більш великі приміщення, які розраховані на транзитних жителів. Тобто там є двохрівневі кроваті, де люди можуть провести 2-3 дні. Загальна вартість будівельних робіт – близько 620 тисяч євро, з яких 220 тисяч вже надала Німеччина. Решту має профінансувати українська сторона. Роботи почалися на початку жовтня. Нині триває підключення до електромереж, водогону, каналізації. Німецькі техніки спільно з українськими монтують усе доволі швидко. Охочих отримати такі блага цивілізації вистачає. У чергу на поселення вже тепер записалося вдвічі більше людей, аніж умістить німецьке містечко. У приймальні управління соціального захисту телефон не вмовкає. Помешкання виділятимуть передусім соціально незахищеним. Така вимога німецької сторони. Ми в першу чергу. Ми передусім будемо розглядати потреби і бажання жити у цих будиночках багатодітних родин. Родин, де є інваліди, особливо діти, одиноких матерів. Один з територіальних центрів Харкова. Комп'ютерні класи цього соціального закладу з літа служать житлом для біженців зони АТО. Одна з цих родин – Володимир і Валентина Черкашанінови – вже отримали від німецького уряду сертифікат на першочергове поселення. Їхня донька народилася улітку у Харкові з патологією. У будиночках, звісно, кращі умови. Кухня поряд, душ, туалет. З дитиною там краще. Попрати – усе під боком. А в цьому літньому таборі «Ромашка», де також мешкають близько сотні вимушених переселенців з Донбасу, і досі немає опалення. Керівники табору разом з волонтерами змогли зібрати гроші лише на встановлення котла та батарей, але на підведення труб коштів не вистачає. Наталя з Донецька зі своїми двома дітьми і дідусем дуже хотіла б отримати кращі умови проживання, ніж у літньому таборі, але точно знає, що не потрапить у німецьке містечко. Я не мати-одиначка, не інвалід. Я реально розумію, що ми не підходимо за критеріями для поселення у цих будиночках. Тому ми сидимо і чекаємо. Невідомо чого. І з цими обігрівачами. Наталя залишиться у таборі, навіть якщо не з'явиться опалення. Іти їм нікуди. А багатодітна родина Білінських, яка налічує 16 осіб, вже готується до переїзду у німецьке містечко. Нині ця велика сім'я юрмиться у орендованій двокімнатній квартирі. Ірина та Віталій кажуть, що готові потіснитися у німецьких будиночках, аби якомога більше біженців змогли перебути там цю зиму у теплі. Родина Білінських з нетерпінням чекає завершення будівництва. За даними німецького уряду, наразі містечко готове на 70%. Роботи просуваються швидко. Тож у Берліні, у Харкові впевнені, сім'ї біженців зможуть заселити містечко, як і заплановано, до Нового року. Одних змушує переселятися війна, інших – антисемітизм, зокрема у Франції. Тут мешкає найбільша в Європі єврейська громада. Але понад половину євреїв, як засвідчують опитування, більше не почуваються у Франції безпечно. За цей рік кількість нападів на представників єврейської громади у Франції подвоїлася. Боротьбу з антисемітизмом уряд у Парижі оголосив національним завданням. Попри це, дедалі більше французьких євреїв все одно вирішують назавжди залишити країну. Тільки за цей рік виїхало близько 5 тисяч. Одну з таких родин відвідала знімальна група ДВ. Нині родина Ружмон вже залишила Францію. Навесні цього року батьки разом з дітьми пакували валізи та картонні коробки, готуючись до переїзду в Ізраїль. Я хочу написати номер на коробці. Юдіт, ім'я має повністю поміститися. Отже, 42-га коробка готова.
Понад 10 років ця єврейська родина мешкала у містечку Пюто в передмісті Парижа. Діти жили тут від народження. Батьки торгували моторолерами в Парижі. Бізнес процвітав, але насолоджуватися життям у Франції родині не судилося. Якщо ти у паризькому метро носиш кепу, на тебе, звісно, не нападають, але витріщаються. Ці підозрілі погляди важко витримати. На єврейських магазинах у Франції регулярно з'являються образливі написи. Антисемітські настрої в країні зростають, переконалася на власному досвіді родина Ружмон. Є цілком очевидні історичні паралелі. Ці написи на єврейських магазинах робились і в 30-х роках минулого століття. Одного дня ми прокинемось і побачимо, що вночі відбувся новий погром. Так, у теперішній Франції це можливо. Особливо незахищеною єврейська молодь почувається у депресивних французьких передмістях, де молоді мусульмани свідомо розпалюють близькосхідний конфлікт. Політичну підтримку вони отримують від лівоекстремістських пропалестинських груп. Антиєврейські гасла лунають не лише з боку лівих екстремістів. Комік Д'єдоне зі своїм антисемітським шоу збирає повні зали. А ще сотні тисяч французів заходять на інтернет-сторінку правоекстремістського діяча Алена Сораля. Він відверто захоплюється Гітлером та стверджує, що нацисти урятували німецьку економіку, збудувавши автобан на схід. Настрої змінилися. Усе більше людей вважають, що жарти Д'єдоне про євреїв безневинні. Це така собі легка форма антисемітизму, яку підтримують дедалі більше французів. Для євреїв це дуже погано. У Франції усе частіше на євреїв нападають на вулицях та навіть у їхніх власних домівках. Місяць тому три молоді чоловіки увірвалися до цього будинку та напали на Симона Ельмале. Мене збили з ніг. Коли я падав, то ще встиг вдарити одного з нападників. А потім вони втрьох били мене лежачого. Симон покликав на допомогу сина. Нападники втекли, але чоловік боїться, що вони можуть повернутися. А родина Лорана Ружмона походить з Марокко. Батько Лорана працював у друкарні. Саме він прищепив своєму синові любов до французької літератури та філософії. Рішення про переїзд так далеко від французької культури далося йому нелегко. Якби ж то французи хотіли, щоб ми залишалися тут. Врешті-решт, я теж француз. Я обурений і сумний. Я вимушений залишити тут частину родичів, а також свою роботу. Мені важко, але я маю думати про майбутнє дітей. Син Лорана радів переїзду туди, де можна носити кипу без страху, що його за це переслідуватимуть. В Ізраїлі я почуваюся як удома. Францію я теж люблю, але в Ізраїлі мені краще. Там я можу відверто говорити про свої почуття. І інші думають так само, як я. Там життя буде кращим. Історія родини Ружмон – лише один приклад. Багато інших єврейських сімей теж планують залишити батьківщину. Адже у Франції вони більше не почуваються в безпеці. У питаннях евтаназії Бельгія чи не найліберальніша країна Європи? Право на смерть для дорослих легалізоване тут ще 2002-го. Щороку у такий спосіб ідуть із життя майже 1500 бельгійців. А цьогоріч у лютому парламент дозволив також евтаназію для невиліковно хворих дітей. Ще не вщухли дискусії про це, як у Бельгії знову стався прецедент. Права померти домігся злочинець-гвалтівник. Суд визнав, що за ґратами він зазнає нестерпних психічних страждань. Правозахисники бояться, що цей випадок зумовить ланцюгову реакцію і багато інших засуджених до пожиттєвого ув'язнення також вимагатимуть дозволу на смерть. У цій в'язниці для психічно хворих злочинців у маленькому бельгійському місті Тюрнхаут гвалтівник Франк Ванденблекен перебуває уже 30 років. Він зґвалтував багатьох жінок, одну зі своїх жертв убив. Чоловік каже, що не міг і досі не може керувати своїми нездоровими потягами. Ця схильність, вона просто в мені. Коли у мене стрес або напруження, я просто не знаю, що роблю. Тоді я взагалі не можу себе контролювати, тож я маю сидіти тут.
Питання про життя на свободі для Ван ден Блекена узагалі не стоїть. Він ізольований від суспільства до кінця його днів. І не без власного бажання. Але жити так далі він, за власними словами, більше не може. Так, було б краще, якби я міг померти. Це краще, ніж життя тут. Якщо мій психічний стан не покращиться, я не бачу іншого виходу. Який сенс у такому житті? Через суд Ван ден Блекен домігся права на евтаназію. Адвокат Йост Ван дер Вельпен допоміг йому у цьому. Він отримав висновки двох психіатрів, які підтвердили, що психологічні страждання Ван ден Блекена нестерпні. Що мотивувало адвоката взятися за таку справу? Для мене це було дуже важко. Зазвичай я захищаю ув'язаних, які хочуть реалізувати своє право на людяні умови утримання. Уперше я взявся захищати ув'язаного, який хоче скористатись правом на людяну смерть. Ван ден Блекен виріс у робітничому передмісті Антверпена. Тут і почались його збочені фантазії. Він вистежував жінок та нападав на них. Жертвам, яким вдалося вижити, та їхнім родичам він завдав глибоких психологічних травм. Практично жоден мешканець містечка не висловився за те, щоб Ван ден Блекен жив далі. Я віруюча християнка, і загалом я проти евтаназії, але йому мають дозволити спокійно померти. Так буде краще для усіх, а чоловік більше не страждатиме. Це його власне рішення померти. По-моєму, так краще. Не доведеться більше за нього платити, адже його утримання багато коштує. Утримання гвалтівників – проблемне питання у Бельгії. Можливостей для належного лікування мало. Ван ден Блекен, будучи психічно хворим, був визнаний неосудним. Відповідно, його відправили на примусове лікування до психіатричної лікарні. Але він не отримав жодної терапії. Європейський суд з прав людини не раз засуджував Бельгію за те, що психічно хворих в'язнів практично не лікують. Бельгія просто запроторює людей в лікарню, і все. Це жахливо. Саме держава несе відповідальність за те, що з часом ці люди втрачають надію та хочуть лише смерті. Це свого роду прихований смертний вирок. Під час процесу Ван ден Блекена багато інших в'язнів, які також хочуть домогтися дозволу на евтаназію, звернулись по допомогу до адвоката Ван дер Вельпена. Але виграти такий процес непросто. Необхідно довести, що страждання в'язня нестерпні, а його психічна хвороба невиліковна. Ван ден Блекену це вдалося. Я тут закритий і мушу 23 години на добу сидіти в камері. Що це дає? Байдуже, що я накоїв, я все ж таки людина. Невдовзі Ван ден Блекен помре. Він готує себе до смерті разом з тюремним священником. Лікарі, які здійснюють евтаназію, спантеличені справою Ван ден Блекена. Таке застосування евтаназії не відповідає їхнім переконанням. Однак одному із них таке доведеться виконати це судове рішення. Вони – гордість португальців, елітна порода коней лузитано. Але на тлі економічної кризи ці тварини, яких століттями виводили для вишуканої дресури, виявилися занадто дорогим задоволенням, тож багато з них замість манежів опиняються на скотобійнях. Знайомтеся, це один з найвідоміших наїзників Португалії – Мануель Жорже Мартинес де Олівейра. А ще він успішний у розведенні шляхетної породи коней лузитано. Наприклад, цей жеребець Сабіо коштує на ринку 60 тисяч євро. Ми, португальці, дуже пишаємося нашими кіньми лузитано. Вони – уособлення наших старих традицій, а ще ці коні важливі для нашої економіки. Але поволі ця порода зазнає змін. Раніше цих коней використовували для кориди, а сьогодні їх розводять, навмисне припасовуючи розміри та поставу до міжнародних стандартів скачок. Олівейра це не схвалює. Мені шкода, адже це дуже витончений кінь, а скачки вимагають більшої за розміром тварини. На мій погляд, це завдає шкоди породі. Національний ярмарок коней у Голегані приваблює тисячі відвідувачів.
і на інших подивитися, і себе показати. Невеличке селище стає центром португальської кінної традиції. Люди з усього світу приїжджають, аби побачити наших коней Лузитано. Ми на цьому ярмарку щороку. Поза увагою відвідувачів, однак, залишається те, що в Португалії вирощують забагато коней, і ті, на яких не знайшлося покупця, часто залишаються кинутими на призволяще. Шерон Кларк змилостивилася над цим нічийним лошам. Англійка допомагає таким покинутим коням і підшукує їм новий притулок в Англії, Німеччині чи Франції. Завдяки пожертвам Кларк піклується про 1,5 сотні кинутих на призволяще тварин. Покинутих коней дуже багато. Це пов'язано з тяжкою економічною ситуацією у Португалії. Мати коня – розкіш. Нині ж багатьом не вистачає грошей на утримання тварини. Корми, сіно, ветеринар – все це не дешево. Тож багатьох коней просто прирікають на загибель. Деякі нещасні тварини навіть потрапляють на скотобійню. Поле неподалік – остання зупинка тварин перед неминучою смертю. Ця семирічна кобила дуже ручна. Вочевидь, ще донедавна за нею добре доглядали. Це так тяжко. Вона дуже гарна. І це така втрата. Так не має бути. Я усіх їх хочу врятувати. Але одній мені зробити це не під силу. Лише за рік було забито майже 3 тисячі коней породи Лузитано. Водночас на цьому ярмарку продавці виставляють захмарні ціни. Мануель Жорже Мартинес де Олівейра не приховує свого смутку. Колись це була справжня пристрасть. На ярмарок у Олегані їхали, щоб з гордістю показати свого чудового вишколеного коня. Сьогодні на першому плані гроші, продажі, ментальність так сильно змінилася. Олівейра і далі розводить коней породи Лузитано, залишаючись вірним традиції. Адже колись ці коні були незамінними помічниками безстрашних мореплавців та тореадорів, якими так пишається Португалія. Це все на сьогодні. Більше про теми, які не залишають європейців байдужими, читайте на сайті Deutsche Welle українською, а також у Фейсбуці та Твіттері. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе!